Мої вітання, панове. Так, ну і знову коротенький огляд про пророблену роботу. Що зроблено? Це в нас буде стояти задня бабка. Ну, підшипників тільки поставлю на 2, для того просто, щоб ви зрозуміли суть. Але їх, як ви зрозумієте, буде 4. Тобто, передню бабку її, по суті, треба підняти на рівні центра, ну не центра, а вісі обертання шпинделя. Її потрібно підняти на таку ж висоту. Для цього, по суті, були зроблені ось такі плити. Тобто, однією плитою, одна плита, до однієї плити будуть кріпитися підшипники. На цю плиту буде кріпитися, як бачите, інша плита. Конструкція, звичайно, що зварна, але я її постараюся ще відпустити. Ну, відпускати буду в домашніх умовах, тому що іншої можливості в моєму невеликому містечку немає. Тобто планую розпалити костер і її там гарно добре прогріти. Тоді вона вже буде фінально оброблена. Ця плита до цієї буде теж кріпитися, як бачите, цими болтами, і буде можливість її там, по суті, підрегулювати. Болтів, як бачите, тут так достатньо для кріплення. Взаді я ж казав, що ми залишили таке місце. Тут буде продуманий механізм, щоб можна було фіксувати задню бабку, не навантажуючи самі каретки. Тобто, конструкція буде не така класична, як в звичайному станку, а трошки інакша. І вже на цій штуці буде стояти ось ця задня бабка. Задня бабка, вона теж, по суті, з цього ж токарного станка. Вона, звичайно, що піноль має люфт, але я її планую проточити. Тобто, ця перехідна плита, якою, по суті, можна змістити задню бабку, вона буде забрана, тобто залишиться тільки сама задня бабка, яка буде ставати на ту основу, яку я вам показував. Теж вона буде закріплена тут болтами. Також буде в тій основі зроблена така шпонка, ця штука, вона буде теж зроблена, тобто, щоб задня бабка, по суті, не зміщалась, тому що тут планую її кріпити всього-навсього 4 болтами. І планую її розточити і виточити нову ремонтну піноль. Ну, це тільки плани, коли вже буде, десь Бог, станок хоч би трошки функціклірувати. Так, ну і ще ось такі були зварені кронштейни для кріплення. Цей кронштейн для кріплення шагового двигуна. Ну, і я ж вам казав, що щоб до самої цієї плити не використовувати, до супорта так званого, не використовувати тут ніякої зварки. Тобто тут є отвори і вона ось таким чином буде прикріплена. Причому там якісь приблизно ось таким чином вона буде прикріплена. Тут буде шаговий двигун. Він причому буде зміщений в ліву сторону. А з оцього боку, ближче там, все воно підходить, все воно розмірено, буде, по суті, теж такий кронштейн для кріплення гайки ШВП. Тобто до цього буде прикріплена гайка ШВП. Будуть просверлені отвори і буде прикріплена гайка. Ну, цю штуку теж я планую відпустити разом з перехідною плитою для задньої бабки. І по можливості теж обробити, тобто, щоб мені фрезернули тут площину і цю під 90 градусів. Хоча, чесно кажучи, це не має як такого великого значення, тому що гайку її можна буде, не гайку, а цей сам кронштейн, його можна буде змістити як так і так подвинути, тобто такої проблеми, такої, як то кажуть, потреби немає. Тобто, якщо буде можливість, я, звичайно, що це фрезерну. Так, ось така пророблена робота. Ну, і як ви розумієте і бачите, дасть Бог уже пахне фінальною зборкою. Тому на канал підписуємося, коментуємо, пропонуємо свої якісь конструктивні рішення. Якщо є ідеї, підказки,
Тому що роботу таку виконую перший раз і не все так просто, не все так просто навіть на етапі зборки. А коли будемо запускати, тоді вже по суті подивимося, як це все має бути. Але дасть Бог, я думаю, все буде добре. На цьому дякую за увагу і будьте здорові!